Продовжуємо наше служіння, у нас буде проповідь. Хочу нагадати, що ми цей жовтень місяць ми вирішили назвати місяцем подяки. Звичайно, що ми живемо в нелегкій ситуації, от, і ми бачимо навіть у світі зараз не дуже проста ситуація. От, є загроза, можливо, навіть якихось початок ще якихось дій військових, але все-таки ми будемо дякувати Господа, ми дякуємо Господа, і в просту неділю у нас було чудове служіння, коли ми дякували Бога за врожай, за всі чудеса Божі. Але сьогодні я хотів би продовжити цю тему, тему подяки, і говорити на тему подяки. І сьогодні тема моєї проповіді буде називатись «Вдячність – це велике надбання». Вдячність – це велике надбання. Я хочу прочитати місце з Біблії. Це буде 1 Тимофію, 6 глава. І з 6 вірша написано такі слова. «Адже благочестя із задоволенням – велике надбання». Бо ми нічого не принесли в світ і нічого не можемо винести. І 8-й вірш. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Задоволення і вдячність – це синоніми. Я хотів би нагадати всім нам, що природа людини чомусь більше схильна до незадоволення. Якщо нас попросити сказати якісь подяки в нашому житті, особливо, коли в нас куча проблем кругом, то нам потрібно, можливо, напрягатись, думати, а за що ми можемо подякувати Богу, що ми можемо таке пригадати добре, що в нашому житті відбувається. Але коли, якби нам кожному так от сходу сказали, поділіться проблемами, які ви переживаєте, то я думаю, що не потрібно довго думати. Ми, можливо, сходу можемо назвати дуже багато, що нам потрібно, які проблеми в нас, і так далі, і так далі, і так далі. Це місце, яке я прочитав, один із перекладів говорить так. Велике надбання бути побожним, тобто поважати Бога та Його заповіді, і бути задоволеним. І що цікаво, що слово «надбання» – це те, що можна набути. Тобто воно, можливо, природньо в нас і немає, але його можна набути. Ну, я знаю, що є вдячні люди, звичайно, якийсь процент вдячних людей, але, мабуть, що самі вдячні або самі такі задоволені, або навіть самі щасливі – це дітки до якогось періоду, так? Дітки, от вони веселяться, вони не сильно переживають, якась біда, якась горе. Навіть якщо плачуть, потім вони вже сміються, вони радуються. От. А якщо говорити нам, людям, які вже досягли якогось зрілого віку, для того, щоб бути вдячним і задоволеним, нам потрібно щось робити, так нас учить Біблія. Тобто ми можемо це набути. Навіть апостол Павел у Філіппійцям 4:11-13 він говорить, я навчився бути задоволеним, і вдячним тим, що в мене є. Я вмію жити в недостатках, вмію жити в достатках, звик до всього і всьому, насичуватись і голодувати. Представляєте, він навчився. Навчився бути задоволений, бути задоволеним, коли в його недостаток і достаток, коли в нього є багато їжі і навіть коли голодування було в нього. Мати достаток і терпіти недостаток. Все можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Ви знаєте, що, як я сказав, вдячність і задоволення, воно так от взаємозв'язане. Якщо людина задоволена, вона обов'язково задоволення в неї може бути через вдячність. Ця людина вдячна. Бо не можна сказати, що людина не вдячна, але задоволена. Задоволена по-справжньому і всередині вона задоволена, і вона щаслива. Тільки коли вона вдячна. Таку притчу хочу нагадати. Дочка дзвонить після весілля до мами і говорить, мамо, мені попався дуже невдячний чоловік. Я йому поставила гречку, а він не хоче їсти.
А мама каже, а ти розкажи йому, як ти старалась готувати її. Вона говорить, опа, то її ще й готувати треба. Ми чули свідоцтво Віктора, що трошечки, коли от біда приходить, у нас приходить переоцінка. Я хотів би, от переоцінка, що нам потрібно, що у нас найголовніше. І от я хотів би чуть-чуть нагадати, тому що ми, в принципі, всі тимчасові на цій землі, і всі, як Біблія говорить, йдемо в одне місце, але ж після цього в нас кожного є продовження. Тобто, що в нас найголовніше в цьому житті? От давайте так подумаємо. Іменно в земному житті. Що в нас найголовніше? Життя. Добре. А якщо наше життя буде ізольоване в чотирьох стінах, чи воно буде для нас цінне? А? Камера-одиночка. Правда? Це життя буде таким. Життя не життя, як та пісня. Буде вже життя, як не життя. От що в нас найголовніше в нашому житті? А? Ну, душа, да ми і не бачимо ту душу. Як же ж вона там найголовніша? От що таке, що ми можемо відчути? Що найголовніше в нашому житті? А? Спілкування. Спілкування. Мабуть, найголовніше, одне із найголовніших – це спілкування. Те, що ми маємо можливість спілкуватись іншими людьми. Ісус Христос навіть, Він не просто звершував свою справу, так, Його була місія на цій землі звершити величезну справу, так, але Він мав гарні відносини, в Його були друзі, Марфа, Марія, Лазар написано, от, 12 учнів, спілкування з Богом у Нього постійне було. Тобто Ісус, ми читаємо про Ісуса Христа, що в Нього було спілкування. Я думаю, що якби не було з Його Отцем спілкування, то Він не зміг би навіть пройти той шлях, який Він пройшов. Це Йому допомогло. Я так вірю, що Йому дуже допомогло те, що в Нього були чудові друзі. Він з ними спілкувався. Ми читаємо з Марфою, з Марією, з Лазарем, з іншими людьми. Він спілкувався. Одного разу я читав історію, що це в давні ще часи. Один пан приїхав на прекрасній колісниці і зупинився в одному готелі. І ось працівник готелю, можливо, там двірник чи хто, він працював там. Він побачив цього пана в такій кареті і так подивився на нього. А цей пан звернувся до нього, начебто прочитав його думки. Говорить, ви мені завидуєте, ви будь думаєте, якби ви були на моєму місці, то як би вам було добре? Ну, і той згодився, бо він так і подумав. Він говорить, я б віддав би всі свої багатства, щоб помінятись з вами. І він висвободився з цієї колісниці, оказалося, що він без ніг. Розумієте? У нас є речі іноді, про які ми не думаємо багато, що ми мало, можливо, цінимо тим, що в нас є. Звичайно, що, слава Богу, те, що Бог нас благословляє, що в нас є ще ноги, руки, що в нас є друзі, що в нас є близькі, що в нас є родини, що ми можемо спілкуватися. Але я хочу сказати, що вдячності нам потрібно, як ми говорили, навчитись. Нам потрібно навчитись вдячності. І от я сьогодні хотів би з вами поговорити трохи, як нам навчитись стати вдячним. Або як навчитись вдячності. От ми сьогодні трошки порозмішляємо, як навчитись вдячності. Тому що апостол Павел, навіть якщо він пише, що я навчився бути вдячним і задоволеним, то я думаю, що кожному із нас потрібно вчитись бути і вдячним, і задоволеним. Тому що я думаю, що ми навіть українці по натурі, ми більше схильні до песимізму, от, ми можемо довго говорити про якісь проблеми, але вдячність і задоволення, як я сказав, це набути. Нам потрібно навчитись. І ми будемо сьогодні говорити навіть чомусь. І так, перше, як ми можемо навчитись вдячності і задоволенню? Перше, через вміння
каятись. Через вміння каятись. І хочу прочитати Луки 7 глава. Ось такі вірші написано, такі слова. Із 36 по 48 вірш написано. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в тому місці, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро, і вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала вмивати його ногами, ноги слізьми та обтирати волосся своєї голови, і цілувати його ноги та мастити миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і сказав, коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка торкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього, «Симоне, маю тобі щось сказати?» А той промовив, «Кажи вчителю, було в одного лихваря два боржника. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не мали віддати, то обом подарував. Отже, котрий із них більше любитиме його?» У відповідь Симон сказав, «Думаю, що той, якому більше подарував». І він сказав йому, «Правильно ти розсудив». Обернувшись до жінки, він сказав Симонові, «Чи ти бачиш цю жінку? Я вийшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мої ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку ти мені не дав, а вона, відколи війшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються і числені гріхи, бо дуже вона полюбила». А кому мало прощається, той мало любить. До неї ж він промовив. Прощаються твої гріхи. Ми тут бачимо двох вдячних людей. Двох. Симон, якщо ми будемо уважні, як читаємо Євангелію, він не один раз запрошував Ісуса Христа на обід. Я думаю, що якщо Симон запрошував Христа на обід, то це якийсь акт вдячності. Правда? Все-таки запросити на обід, пригостити. І я так вірю, що все-таки він старався якось показати Ісусу, що він поважає Ісуса, як вчителя, можливо. Але ж ця жінка, яка була грішницею, написано, плакала, мила ноги сльозами і каялась. І тому... Вона виражала величезну практично подяку, або вона стала іншою людиною через те, що вона сильно каялась. Ісус Христос прийняв це покаяння. Розумієте? Вона дякувала Богу. Просто дякувала. Тут важко зрозуміти навіть, що вона робила. Но Христос читав її душу, читав її відчуття, які були в неї на серці. І він сказав, вона дуже багато полюбила. Вона не просто звершила якийсь обряд, їй дуже багато прощено. Христос прийняв від неї більшу подяку. І знаєте, я хочу сьогодні сказати, що для того, щоб нам вчитись бути вдячними, неодмінно встановлюється або приходить вдячність через вміння покаяння один перед одним. Не дуже популярна тема. Коли ми іноді, знаєте, якісь один по відношенню одного друзі, або близькі, або, можливо, в родині, якісь моменти, часто ми просто, коли проходять якісь тяжкі часи, ми замовчуємо, ми перестаємо, можливо, піднімати якісь моменти, що в нас відбулося, або що в нас відбувається, або що, можливо, не так, або що ми, можливо, маємо. Так от, коли ми приймаємо рішення, що ми будемо каятись один перед одним. Це такий сильний акт подяки і вдячності, коли ми через це відновлюємо наші відносини, примирюємося і стаємо близько. Непрощення, воно, звично, розділяє, коли непрощення. А от покаяння, що звершує покаяння, скажіть?
Що воно звершує? В нас, всередині. Як ви думаєте, що звершує покаяння? Очищає. Воно зціляє. Воно зближає. І, дорогі брати і сестри, нам потрібно вчитись не просто навіть каятись тому, що ждати, щоб ми щось, можливо, зробили там серйозне, а просто з вдячності. Для того, щоб ми були ближче один до одного, нам потрібно не боятися каятись. Чоловіку перед жінкою каятись. Не боятись цього. Жінці перед чоловіком каятись. Батькам перед дітьми каятись. Просто це зближає. Це робить наші серця чистішими і робить вдячними. Дітям перед батьками каятись. І насправді через покаяння приходить величезна свобода. Ми читаємо про блудного сина. Так? Блудний син був вдячний спочатку чи ні, скажіть? А? Дуже сильно невдячний. Але не прийшла свобода, поки він не покаявся перед батьком. І знаєте, коли він щиро каявся перед батьком, коли він все-таки прийняв рішення, тому що він дуже багато зробив гріха. Він практично заживо батька похоронив. В тому смислі, що маєток розділявся тільки після смерті батька. Він просто при житті батька витребував маєток, частину свого маєтку, пішов його, все розточив, написано. І вже практично його сильно вина мучила. Як я вернусь до батька? Що я зроблю? Як я це зроблю? Як я можу це зробити? Я колись читав історію, теж один син в одній сім'ї, він був дуже, дуже багато проблем він приносив своїй сім'ї, своїм батькам. І кінці кінців він украв у батьків, він знав, де велику суму грошей, і рішив просто піти і ці гроші потратити. Десь у життя окремо жити. І ось він так, як блудний син, всі гроші потратив. Його вже нічого не було. Він, знаєте, йому стало так боляче. Він зрозумів, що нема нічого хуже, ніж розірвати з рідними. Йому було погано, він не мав контакту з рідними. От. І він рішив, можливо, я попробую вернутись до батьків. Можливо, я попробую. Але я не знаю, чи вони мене захочуть простити. Я їм стільки біди наробив. Я стільки їм горе причинив. Стільки проблем у сім'ї в них було через мене. І в кінці кінців вони знають, що я їх обікрав. Я вкрав практично всі гроші, які я знайшов, які там батьки берегли в якомусь місці. І ось він написав лист. Він рішив, що він поїде до батьків, але він написав лист. І в цьому листі він написав: «Мамо і тату, я перед вами сильно завинив. Я не знаю, чи ви мене приймете. Я не знаю, чи ви захочете зі мною зустрічатись. Я сяду на автобус і буду проїжджати, поїду у своє село. Якщо ви згідні мене пробачити, то на вікно вивісьте білу простинь. І це буде для мене знаком, що ви мене приймете, простите, як сина». Він відправив такий лист, сів на автобус. І коли він під'їжджав додому, він побачив один дім весь в простинях. Всі вікна, всі двері, всі стіни були завішені простинями. Це був знак, що його батьки приймають. Послухайте, я знаю, можливо, якісь случаї в вашому житті бувають або були, що десь хтось не захоче вас простити, якщо ви якось завинили, якщо якісь відносини спортилися. Но найбільш ісцеляюче між людьми – це що? Покаяння. Коли ми вміємо каятись, коли ми приймемо рішення по відношенню особливо Бога. Скажіть, чи якщо ми щиро каємося, чи може Бог нас не простити? Скажіть, будь ласка, може Бог нас не простити? Може Бог не простити? Не може Бог нас не простити. Написано, тих, хто приходить до Бога, Бог не відкине геть. А як прийти до Бога? Бо гріхи ж розділяють нас між Богом. Ми сильно завинили перед Богом. Послухайте, сильно завинили. Але
Якщо ми каємось, то уже не білі, мабуть, а червоні такі полотнища. Це як знак крові, пролитої Христа за нас. Вони знищують всі наші провини через покаяння. І Бог приймає нас як своїх діточок. Тому, якщо ми хочемо з людьми і з Богом встановити відносини і бути вдячним, нам потрібно учитись каятись. Друге. Нам потрібно бути вдячним через служіння або через рішення, що ми будемо служити і один одному, і Богу. Хочу прочитати Івана 13 глава. Написано із 3 по 5 вірш. Ісус, знаючи, що все це дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаним. Звичайно, що Бог приймає подяку від нас через служіння. І я б сказав, якщо ми дійсно вдячні Богу, якщо ми хочемо бути вдячні Богу, то ми повинні бути обов'язково служити Богу. Якщо ми вдячні один одному, то ми повинні учитись служити один одному. Якщо взяти тіло, а написано, що ми як тіло Ісуса Христа, то кожен член в тілі служить тілу. Ноги носять наше тіло, правда? Вони ходять. Руки дуже багато допомагають нашому тілу. Очі служать тілу. Очі не тільки думають про себе. Вуха служать тілу. Кожен член в тілі служить тілу. Кожен член тіла. І чим краще члени тіла служать тілу, тим вони здоровші. І так, чи можна сказати, що ми вдячні батькам, а не будемо їм служити, не будемо їм допомагати? Можна так сказати чи ні? Ні. Чи можна сказати, що ми вдячні нашим діткам, але не будемо їм служити? Ні. Ми служимо нашим діткам. Ну, звичайно, по відношенню діточок, особливо, коли вони маленькі, то це особливо для мами, це так естественно служити своїм дітям, бо ми їх сильно любимо. Але Біблія говорить, що ми повинні служити один одному. Правда, воно таке не дуже модне сьогодні слово, можливо, в цьому світі, що ми повинні служити один одному. Але Біблія говорить про те, що ми повинні служити один одному, тоді ми будемо вдячні, тоді ми будемо задоволені, тоді ми будемо благословенні, написано в Біблії. Так само чоловіки повинні служити своїм дружинам. Правда, якось так от воно звучить. Але та Біблія говорить про те, що ми повинні служити. Амінь, брати, чи ні? Амінь. Добре. Дружини повинні служити своїм чоловікам. Жінки? Амінь. Ну так щось амінь. Сестер, важе більше. Важе більше. Я так хотів так почути голос, не амінь. Ми повинні служити батькам, ми повинні служити один одному, брати і сестри. Це у цьому наше щастя. Якщо ми хочемо бути вдячними, або хоче нас бачити вдячними, то ми повинні служити один одному. І дивіться, я так думаю, самі невдячні християни – це ті, які не хочуть служити Богу. Ми хочемо спасіння? Хочемо. Хочемо, Бог, щоб Бог нас простив? Хочемо. Хочемо, щоб Бог нас цілив? Хочемо. Хочемо, щоб Бог нас зберіг? Хочемо. Хочемо, щоб Бог нас благословив? Хочемо. Але коли ми говоримо про те, що треба свою лепту служіння внести для Господа, іноді виникає питання – і нам потрібно служити Богу, кожному, брати і сестри, кожному, подумати конкретно, яке ми будемо служіння нести для Господа, не із обов'язку навіть, і не із тому, щоб не попасти в пекло чи в гієну огняну, а із любові, просто із любові, із вдячності служити Богу. Знаєте, мене приклад в Біблії дуже цікавить, що Христос вибрав учнів.
собі, так? Він вибрав 12, ми читаємо, потім 70. Для чого він вибрав учнів? Ну, звичайно, для спілкування написано, що вони були з ним. І далі, для чого він вибрав ще учнів? А? Я вже сказав, що для спілкування. І ще для чого? Нести Євангелію. Тобто служити, правильно? Но якщо ми бачимо, тобто вони служили, вони робили те, що Христос говорив. Одного разу вони йшли, несли Євангеліє, другий раз вони, можливо, ще щось зробили, коли Христос їм поручав. Тобто Христос їм поручав, він вибрав, що вони служили. Але жінки, ми бачимо, Христос не читає, щоб він призивав жінок. Но тим не менше, за Христом ходило немало жінок, які служили Христу і апостолам. Чим вони служили, скажіть? Маєтком служили своїм. Тобто, вони служили фінансами, вони, можливо, кормили, вони турбувались, вони робили все для того, щоб було комфортно служити Ісусу Христу і, можливо, Його учням. І Христос, не написано, що Він їм це поручав, що Він покликав їх, щоб Він сказав, що це іменно їхнє предназначення. Вони ж не шукали особливо якогось відкриття, ці жінки. Але вони просто служили. Бо вони побачили потребу. Послухайте, вони знайшли потребу, вони побачили потребу і почали служити Христу. І першим по воскресінні Христос явився жінкам. Бо Він сильно цінив це служіння по відношенню Його. Розумієте? Тобто кожен, хто йде за Господом, повинен служити. Я хочу сказати всім, брати і сестри, якщо в тілі Ісуса Христа ми не звершимо якогось служіння, якщо ми не несемо якогось служіння для Господа, то звичайно, що це просто невдячність. Бо Христос нас обіцяє прийняти на небеса, Христос нас прощає, зціляє, Він робить для нас дуже багато чудес. Але якщо ми відказуємося служити, тому що в нас якісь справи, то одного разу, як брат Віктор говорив, ми зрозуміємо, як мало нам потрібно було у цьому житті. А ви знаєте, а служіння, те, яке будемо звершувати для Господа, в тілі Ісуса Христа, воно для нас потрібне. Бо це все, що ми зробимо для Господа, воно буде нам пред'явлено на небесах. Це скарб, який не потрібно носити, який прямо відправляється на небеса, який нас там буде чекати, який покаже нам і предоставить нам Господь на небесах. Тому я хочу всіх заохотити. Якщо ти хочеш бути вдячним, а ми всі повинні бути вдячні, ми повинні собі розвивати вдячність, ми повинні служити Господу. І третій, останній крок – бути вдячними через жертву або вчитись бути вдячними через жертву. Третє – через жертву. Івана 12:1-3, похожу історію ми читали сьогодні, ось що написано. За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Вітанії, де був Лазар, який помер, якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, Марта обслуговувала. Лазар був один із них, із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. І так, ми читаємо, там далі була дискусія апостолів, Віанна, ми читаємо, що Іуда возбущався, інший апостол додає, що там ще апостоли теж якось возбущалися, тому що вони логічно підійшли до цієї справи. Насправді це миро, яке розбила Марія, цю посудину мира і вилила на Ісуса Христа, воно коштувало величезні гроші. Написано, що його можна було продати за 300 динарів. Чи за 200, скажіть, будь ласка. За 300. Майже цілий рік працювати потрібно було, щоб купити цю посудинку з миром. Майже цілий рік. Це було дорогоцінні пахощі, які коштували величезні гроші. І вона практично звершила, знаєте, таку жертву величезну, яка не була зрозуміла учням. Вони не розуміли, навіщо така трата. Но вона принесла величезну жертву. Ви знаєте, що прийде час,
практично вчитись бути вдячними через жертву, це дуже, я б сказав би, ну, можливо, і не просто, але це необхідно для нас пам'ятати. Для нас, наприклад, самим величезним прикладом є Ісус Христос. Так? І Ісус Христос, Він в Єфесянам, дивіться, написано ось що в Єфесянам, я хотів би прочитати, я думаю, що багато хто знає це місце, 5 глава, 25 вірш написано, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Що в себе Христос віддав? Жертву. Так? Христос віддав своє життя, тобто Христос заплатив жертву за те, щоб доказати свою любов до нареченої і зблизитись з нею. Хоча я скажу, що Христос заплатив за свою наречену, або за церкву, це як символічно називається, церква наречена, Він полюбив всіх нас, тоді, коли ми були в гріхах. Христос уже заплатив. Практично, коли Христос висів на хресті і проливав кров, то церква ось-ось мала тільки народитись. Тобто люди, за яких Христос платив ціну, вони були недостойні цієї жертви. Христос просто платив за них ціну, для того, щоб їх викупити, для того, щоб їх придбати. Я не знаю, чи вам зрозуміло, що таке жертва. Що таке жертва? Жертва – це, ну, я б сказав би, це велика ціна, це величезна ціна. Жертва – це кров і піт, це страдання, це болі. І так, жертва – це, можна сказати, несправедлива плата. Несправедлива плата. Або, скажімо, давайте так, жертва – це плата за те, чого ми не заслужили. Це жертва. Жертва – це оплачування чиїхось боргів або чиєїсь вини. І ось так учить нас любити Христос один одного. Щоб бути вдячними один одному, нам треба проявляти жертву. Ну, одне діло зрозуміло – каятись один перед одним. Ну, якось ми можемо каятись. Одне діло – якось послужити один одному. Но жертвувати чимсь один перед одним не завжди нам зрозуміло і не завжди в нас виходить. Я хотів би сказати, дорогі брати і сестри, поки ми живемо на цій землі, давайте приносити в жертву себе один за одного. А дивіться, що написано у Єфесянам 5 глава. Єфесянам 5 глава, 2 вірш. Живіть у любові, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Тут уже по відношенню жертви не написано, що тільки чоловіки повинні приносити себе в жертву. Христос полюбив церкву, так і любі. Чоловіки, любіть своїх жінок і приносьте себе в жертву. Так? Або оплачуйте те, що, можливо, ви не заслужили. А тут написано, живіть у любові, як Христос, який полюбив нас і видав себе за нас, в дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Тобто тут Христос звертається до всіх нас. Прийдуть часи в сімейному житті, наприклад, коли буде здаватися чоловіку, що любов пройшла до жінки. Будуть часи, можливо, що в жінки буде здаватися, що вже чоловік не такий. І, можливо, його вже нема за що любити, або вже щось не так буде. Сьогодні ми знаємо, що особливі нападки на сім'ї, правда? Сьогодні навіть під час війни, і навіть і християнських сім'ї немало пострадало, ми знаємо. Але Ісус Христос говорить, якщо все закінчилось, любі аргументи, приносьте себе в жертву один для одного. Платіть за
навіть провини один одного, якщо ви так думаєте, що це провини. Платіть за якісь неправильні моменти один одного. Приносьте себе в жертву. І тоді дійсно повернеться любов і повернуться справжні відносини через якийсь час. І так, чи захочемо ми розвивати вдячність? Давайте ми встанемо на ноги, будемо зараз приходити до молитви. Це непросто. По природі, як я сказав, ми більш схильні до негативу. Я думаю, що ми всі согласимося, що іноді про біль легше думати, чим про щось позитивне. Потрібно тверде рішення, що ми будемо вчитись. Як же нам навчитись бути вдячними? Перше, через вміння каятись. Як блудний син, він зрозумів, що він неправильно поступив до батька, по відношенню до батька. Але для повного відновлення відносин йому потрібно було покаятись. І цим він проявив величезну вдячність батьку. А так само батько до нього розположився і були встановлені відносини. Нам треба вчитись через служіння. Ми читаємо в Біблії, Христос помив ноги учням. І він цим показав, бо він сказав, робіть так само. Він помив ноги не так, як сьогодні, можливо, роблять деякі в церквах із-за якогось обряду, а тому, що це були, тому що вони йшли по пустині перед цим. Тому що якщо людина дуже втомлена, їй потрібно помити ноги. Тоді це був такий звичай. Коли приходили в гості, то приходили раби у якісь хазяїв, і вони подавали, можливо, воду, мили ноги для того, щоб людина віддихнула. А це зробив Христос. Він просто послужив, і він сказав, і ви робіть так само. І так само у 13 главі Іоанна написано, бо якщо не будете ви так само робити, то не зможете побачити Царства Божого. Якщо ми не будемо служити один одному, ми не зможемо побачити Царства Божого. Так в Біблії написано. Так само, як я сказав, ми повинні служити Богу. Тому що Бог для нас дуже багато зробив. Але ми повинні з своєї сторони обов'язково служити Господу. І третя жертва. Як я сказав, написано, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Але другий вірш говорить, ви всі живіть у любові і приносьте в жертву себе один для одного, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас в дар і жертву Богові. В останній час диявол в сильній ярості піднімається особливо проти християн, атаки усилюються на шлюби, на молодь, на підлітків, на дітей, на чоловіків, на жінок, на старших людей, на родини. Чи може що-небудь нас спасти? Ми знаємо, що в нашій спільноті, в якій ми знаходимося, дуже багато розвалюється сімей, дуже багато атак сьогодні на сім'ї, на родини, на дітей, на підлітків, на молодь. Що може змінити, що може спасти? Саме перше – це жертва Христа і моя, і твоя жертва. Філіппійцям 4 глава написано такі слова. Шостий і сьомий вірш. Нічим не журіться, але усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий, якщо ми будемо це все робити, який перевершує наше розуміння, він буде наповнювати наші серця і думки в Ісусі Христі. Я хотів би звершити молитву, брати і сестри, щоб ми помолилися, щоб Бог допоміг нам дійсно розвивати оцю вдячність, бо тому що на Біблії говорить, що це велике надбання. Вдячність через рішення каятись один перед одним, каятись перед Богом, вдячність як рішення служити один одному, і вдячність як через жертву, яку Бог приніс, перше всього показав своєму Сині Ісусі Христі і показав для нас приклад. Господь Бог, я молюсь сьогодні за кожного із нас. Я дякую Тобі, що Ти віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за нас. Але перше всього, Господи,
Ти послужив, Господи, людям, і Ти служиш нам. Ти, Господи, показав, що Ти, Господи, приймаєш покаяння від нас. І кожна людина, яка кається перед Тобою, вона приймає прощення, стає Твоєю. Дякую Тебе за все, мій Бог. Дякую Тебе, що Ти показав цей шлях для нас, для того, щоб нас бути вдячним один одному. Ти приносиш примирення, Господи, встановлення відносин через каяття. Господи, через служіння один одному, через служіння Тобі Ти приймаєш це, Господь, і через жертву. Ти просто показав приклад нам в Ісусі Христі. Якщо ми приймемо рішення, Господи, що ми теж будемо час від часу, Господи, приносити жертву і платити ціну навіть, Господи, за те, що, можливо, ми не розуміємо, то Ти все рівно будеш зціляти нас і наповняти миром наше серце. Ми вдячні Тобі за все, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хотів би ще одну молитву завершити, дорогий друг. Можливо, ти перший раз на цьому місці, можливо, ти вже декілька раз був. І я хотів би помолитися за прощення гріхів. Ви знаєте, що чи я є грішна людина? Звичайно. Я покаявся перед Богом. Кожна людина, яка в цьому залі, вона покаялася перед Богом. Коли людина кається перед Богом, як я говорив, то приходить примирення з Богом. Ми ніколи не будемо близько відчувати себе по відношенню Бога, якщо в нас не буде щиро покаяння за наші гріхи. Кожна людина грішна, повірте. Кожна людина грішна. Но можна приблизитись до Бога тільки через покаяння. Я сьогодні говорив, Христос заплатив величезну ціну за нас. Він заплатив величезну жертву. Він пострадав за нас. Він прийшов на цю землю. І Він помер однією з найтяжчих смертей. Це була смерть на хресті, коли Він істікав кров'ю, коли Він був прибитий до Христа, коли Він мучився в агоніях смерті 6 годин. І це була плата за нас. І якщо ми хочемо прийняти прощення гріхів, бо це і була плата, жертва – це була плата Ісуса Христа за наші гріхи. Якщо ми хочемо отримати це прощення, нам потрібно іншого шляху, чим через покаяння в нас немає. Просто покаятись і прийняти. І Христос обов'язково простить. Тому якщо ти перший раз на цьому місці, або декілька разів був, а ще не каявся, або не каявся, або знову відійшов і почав жити гріховним життям. Я запрошую тебе на це місце, я помолюсь разом з тобою, щоб Бог простив тобі гріхи. Отак просто. Бог простить кожного, хто кається. Бо написано, хто приходить до мене, не вижену геть. Тому я запрошую, дорогий друг, якщо ти перший раз, чи ти декілька раз був, вийди на це місце. Ми помолимося самою головною молитвою, яка примирює нас з Богом. Ніщо не може примирити нас з Богом, крім покаяння. Чи заплатив Бог за наші гріхи? Скажіть, будь ласка, заплатив? Заплатив. А чим ми ощутимо без покаяння прощення? Ні. Вони не будуть прощені. Потрібна наша сторона. Наша сторона маленька. Але обов'язково нам потрібно покаятись. І апостол Павел пише, що в останній час Бог всім людям повсюду повеліває покаятись. І Бог простить нас, якщо ми покаємося. Бог обіцяє, що простить. Тому я прошу, давайте вийдемо, дорогі друзі. Якщо ти, можливо, сумніваєшся, це потрібно для тебе. Це потрібно не для мене. Це потрібно для твоєї душі. Це потрібно для твоєї вічності. Рано чи пізно ми залишимо цю землю. Але чи примиришся ти з Богом? Чи будеш ти чистим перед Богом? Чи це гарантія, що ми вже ніколи не будемо ніяких гріхів повторяти? Можливо, ще деякі гріхи ще будуть повторятись, але Бог через твоє покаяння, якщо ти научишся регулярно каятись, Бог буде тебе прощати. І гріховне життя, в якому ти був до цього часу, воно зміниться. Ти станеш іншою людиною. Тому я запрошую, будь ласка, хто не впевнений, що ти прощений, сьогодні твій день і сьогодні твій час, Бог хоче простити тебе, Він хоче очистити твою душу. Бог хоче зробити з тобою велику роботу. Бог хоче попрацювати з твоєю душею. Бог хоче просто, щоб ти став Його. І знаєте, дійсно, Бог не просто хоче нас спасти. Дорогий друг, Бог не просто хоче нас спасти. Бог хоче з нами мати спілкування. Він хоче з нами, як своїми дітьми, мати спілкування. Він хоче з нами говорити, Він хоче з нами дружити. Він хоче мати з нами відносини. Але через покаяння. Ми дякуємо Бога
за ту жертву, яку Він звершив. І ми приймаємо у середину інше життя. Тому якщо ти не вийшов, можливо, ти ще сумніваєшся, я тебе чекаю. А всі, хто вийшли, давайте ми закриємо наші очі. І ми помолимося до нашого Бога. Ми звернемося до нашого Бога, але з вірою. Давайте з вірою повторимо цю молитву, покаяння, і Бог сьогодні торкнеться нас. Повторіть за мною голос, але пропускайте цю молитву через себе. Господь Бог, я признаюсь, я великий грішник. Я багато грішив своїм життям, своїми вчинками, відношенням до інших, своїми словами, своїми думками. Я не жив по Твоїй волі. Я відкидав Твою волю. Я говорив дуже багато поганих слів. Я каюсь перед Тобою і прошу Тебе, прости мене за кожен гріх. Я визнаю перед Тобою всі мої гріхи. Звільни мене від них. В ім'я Ісуса я відрікаюся від кожного гріха, який був у моєму серці. І я приймаю з вірою прощення. І я сповідую з цього часу. Я прощений, я вільний. І я дякую Тебе, що Ти простив мене, очистив і пообіцяв, що Ти не згадаєш моїх гріхів. Во ім'я Ісуса, дякую Тебе за все. Амінь.